Це пам'ятник на могилі більшовика Олеко Дундича у парку культури імені Шевченка. Раніше тут було ще погруддя, але його зруйнували невідомі у 2019 році. За словами історика Андрія Жев'юка, Олеко Дундич – учасник війни проти Української Народної Республіки в складі військ більшовицької Росії. Дундич – це той, хто встановлював радянську владу в Рівному 1920 році. Він сюди прийшов, щоб тут була Совєтська Росія і, відповідно, будувати комуністичне, світле комуністичне майбутнє. Ну, але йому не пощастило, він тут загинув. А це пам'ятник на могилі червоноармійця Михайла Богомолова у сквері українських добровольців в районі Пивзаводу. Влітку 2020 року хтось пофарбував його у рожевий. Андрій Жев'юк каже, Михайло Богомолов двічі захоплював Рівне у складі Червоної армії та помер тут у 1940 році. Вони не хотіли, щоб ми з вами, українці, власне, були як такі. Вони хотіли побудувати тут своє, свій світ, російський в варіанті совєтському. Зараз вони знову прийшли, хочуть з нас зробити щось інше. А якщо ми не хочемо, щоб з нас робили щось інше, то вони нас вбивають. Так як робив це Дундич, так як робив це Богомолов. Той і в 20-му році, той і в 20-му, і в 39-му. Тому як вони можуть бути тут? Я не думаю, що в місті Рівного мають стояти пам'ятники вбивцям. Як розповіла керівниця управління культури Рівного Наталія Лозовська, обидві могили мають статус пам'яток історії місцевого значення. Тому, щоб їх перенести, потрібен дозвіл Міністерства культури. Всі необхідні документи для його отримання вже зібрали. Коли почнуть переносити могили, наразі невідомо. Час такої повномасштабної військової агресії не на часі затягувати процеси. Я думаю, що це буде швидке рішення. Мінкульт вимагає залучення відповідно ліцензованої структури для перепоховання, але я думаю, що знову ж таки в зв'язку з воєнними діями спроститься ця процедура і ми зможемо це зробити власними силами, силами нашого спецкомбінату і УЖКГ. Так як воно є зараз, так відповідно воно буде просто переміщене на цвинтар. Оксана Туз, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.